Коломийські студенти допомагають дітям-сиротам. Вихованці педагогічного коледжу зібрали для мешканців місіонерського центру Святого Миколая понад 2000 гривень. Також студенти влаштували для сиріт невеличке свято з іграми та подарунками. Нині студенти, а вже скоро вчителі, вихованці Коломийського педколеджу допомагають дітям-сиротам. Гроші для місіонерського центру Святого Миколая збирали впродовж тижня. У нашому коледжі було проведено декілька благодійних ярмарків. Першим з них став благодійний ярмарок, на якому студенти третіх курсів продавали українські страви. Наступним, за ініціативи групи 1П3, була проведена ярмарка за підтримки нашого студентського парламенту, де вони продавали солодощі, спечені, приготовлені власноруч. Підбивши підсумки цих двох ярмарок, ми зібрали загальну суму 2150 гривень. І спільним рішенням ми вирішили передати їм для розвитку сиротинцю. Ми власноруч робили випічку і продавали на території нашого коледжу студентам. І зібрали 2150 гривень. І потім ці кошти принесли в сиротинець і зробили дітям свято. Студенти підтримували цю ідею. Вони були раді, що є така можливість зробити сиріт трохи щасливішими. Фінансова допомога зараз як ніколи потрібна сиротинцеві. Керівник місіонерського центру сестра Вероніка Петрук вдячна студентам за розуміння та допомогу. У нас немає державного фінансування. Ми живемо тільки з самих пожертв. І ця пожертва є досить вагома і досить потрібна. Коли вони задзвонили і запропонували таку акцію, нам було дуже приємно, що молоді серця не є байдужі до чужих проблем. І ще вони прийшли з програмою, де дітям дуже приємно і радісно, і ще і матеріально нам так допомогли. Я думаю, що воно буде і для нас корисно, але також і для майбутніх педагогів, і для майбутніх вчителів, а також майбутніх мам, татусів, то є досить для них і для нас добре. Зараз у сиротинцеві Святого Миколая мешкає 13 дівчат. Наймолодші – 4 роки, а найстарші – 15. Діти завжди радіють гостям. Цього разу студенти влаштували для сиріт справжнє свято з казковими героями, подарунками та розвагами. Голова студентського парламенту педколеджу Олег Савчук розповідає, що планів на співпрацю з місіонерським центром багато. У нашому коледжі це вже не вперше ми проводимо, і ми не зупиняємось на зробленому. Тому наступним нашим діями буде, ми будемо проводити, оскільки ми є педагоги, виховні години для дітей-сиріт. Це буде образотворче мистецтво, музика, танці, робота з комп'ютером, все-все максимально, навіть будемо виконувати з ними домашні завдання, допомагати їм з уроками. Майбутні педагоги хочуть, аби діти, які позбавлені батьківської любові, були щасливими. Тому обіцяють частіше навідуватися в сиротинець. Мар'яна Мацький, Андрій Гарашчук для програми «Події НТК».